Вітання усім, хто дивиться телеканал «Рудана». В ефірі програма «Цей день». У студії працює Олеся Сухомлин. Яким був понеділок, 2 липня та подовжені вихідні, розкажуть наші журналісти. Спочатку коротко про таке. На захист статусу родини. І ми прийшли, щоб підняти свій голос, сказати за те, що ми за сімейні цінності, що їх треба зберегти у нас в суспільстві, що є небезпека в таких змінах. Марш за традиційні сімейні цінності зібрав понад 500 криворіжців. Без білої решти. Для нас, як представителі торгівлі, це наоборот положительно. Чому? Тому що вони узаконили те, що вже діє некоторе время. Що таке заокруглення і як сприймають городяни новацію Нацбанку? Трагічний заплив. Здесь, як ви бачите, за моєю спиною поток води сумасшедший. Ребенок просто фізично в такому возрасті, при любых его возможностях физических, он бы не мог тут удержаться. Водоверть у районі дамби на Гданцівці забрала життя 16-річного юнака. Понад 500 криворіжців виступили на підтримку українських родинних традицій. Учорашній марш за традиційні сімейні цінності завершився велолюдним мітингом, на якому криворізькі родини виступили проти ЛГБТ-параду, ідею проведення якого активісти пов'язують із нардепом Костянтином Усовим. Неділя, вечір, центр міста. Анонсований заздалегідь криворізький марш за традиційні сімейні цінності став своєрідною відповіддю на плани проведення Кривбас-прайду в місті. Марш об'єднав родин, громадські організації, представників міської ради, церков. Учасники кажуть, перш за все виступають за збереження в Україні традиційного розуміння родин із традиційними взаємовідносинами між чоловіком та жінкою. Це пов'язано з тими змінами, які нам хочуть нав'язати в нашому суспільстві, в нашій державі. І була вже зроблена гендерна оцінка підручників, це було цієї весни зроблено. І ми прийшли, щоб підняти свій голос, сказати за те, що ми за сімейні цінності, що їх треба зберегти у нас в суспільстві, що є небезпека в таких змінах, тому що це може зруйнувати мораль. Більшість учасників маршу висловили невдоволення як перспективою гендерних нововведень у законодавство щодо легалізації одностатевих шлюбів, так і запланованим ЛГБТ-спільнотою маршем рівності у Кривому Розі. Я не хочу, щоб було насилля над моїми дітьми, тому що у мене теж є принципи і моя позиція. Я теж її хочу виразити. Кривий Ріг, він звичайно такий город, де сімейні традиції не крепкі, знаєте, папа, мама і діти. І для нас нонсенс, що крім Рогу там хоче провести Усов, або хтось з депутатів, я слышав, хоче проводити. Якщо дівчинка, вона дівчинка. А якщо Бог створив мальчика, то він мальчик, і він виросте мужчиною, і буде мужчиною, і буде, ну, далі створювати сім'ю по такому ж плану. Ми так своїх дітей учимо. Ребенок може вирости повноцінним, якщо з самого дитинства йому вкладаються правильні принципи. Принципи сім'ї, любити маму, любити папу. Підтримай право на тата і маму. Мало мати я, Богом створена сім'я. Є родина, є Україна. Є родина, є Україна. Учасники параду гостро засуджують содомський гріх і підміну моралі. Саме це, на їх думку, вже тривалий час просувається в Україні. Ходу супроводжували заклики і плакати із надписом «Гей-парад Усова не для Кривбасу». Криворіжці проти шабашу Усова. Скандували «Є родина, є країна». Ініціаторами маршу виступили Всеукраїнське об'єднання «Свобода», депутат Центральної міської районної міської ради Олег Подкопаєв і НВР «Правий сектор». Починають знищувати Україну. Україну знищують духовно, підступно. Знищують яким чином? Перше-наперше руйнують сім'ю, руйнують традицію, роблять так, щоб не народжувались нові покоління, які хлопці пішли захищати на війну. Зараз йдуть марші, марші збочинців. У мене немає ніяких слів замінників для цих людей. Чи то взагалі люди, як вони себе там зараз вважають. Тому що вони є збочинцями. Вони є тим, хто несе духовне руйнування, демографічну кризу. Пам'ять загиблих воїнів вшанували хвилиною мовчання. Усі присутні могли також долучитися до підписання петиції із вимогою заборонити пропаганду різних видів девіантної статевої поведінки. Звернення вже зібрало 500 голосів на сайті. Нагадаємо, минулої середи нардеп Костянтин Усов особисто домігся скасування однієї з петицій городян, а група молодиків зруйнувала 6 білбордів із закликом зупинити гей-парад Усова. Загалом підтримати традиційні сімейні цінності зібралося понад 500 криворіжців з різних районів міста. Яна Богославська, Артемій Мельник, «Цей день».
З 1 липня в Україні набули чинності зміни в соціальній, комунальній та медичній сфері серед основного підвищення окремих категорій пенсій і зростання прожиткового мінімуму. Більше отримуватимуть українські пенсіонери, які мають мінімальну пенсію. У липні підвищення складе 4,5% від прожиткового мінімуму. Настільки ж збільшать соціальні стандарти в грудні. Щоправда, у гаманці це буде мало відчутно. До прикладу, якщо досі пенсіонер отримував не менше як 1373 гривні, починаючи з цього місяця, виплати збільшаться на суму від 1 до 62 гривень – до 1435 гривень. Такі зміни торкнуться понад 800 тисяч українців. Отримає надбавку ще одна категорія пенсіонерів – ті, хто заробив собі на старість більше, ніж 10 мінімальних пенсій. Таких близько 10 тисяч осіб. А ось для тих, хто отримує середню пенсію вище мінімальної, але нижче як 13 730 гривень, підвищення не передбачено. Змінився прожитковий мінімум, зріс на 77 гривень. Тепер на одну особу він становить 1777 гривень на місяць. Решта у білих монетах відтепер не обов'язкова. Від учора в Україні почали діяти нові правила готівкового розрахунку. Тепер, якщо ціна покупки має копійки від 1 до 4, то чек заокруглять до найближчої нижчої суми, що закінчується на 0. Якщо ж сума закінчується на 5-9 копійок, то заокруглення відбудеться до найближчого більшого нуля. Стосується це винятково плати за товари і послуги готівкою. Наскільки готові до таких змін криворізькі покупці, дізнавався Іван Проводов. Ваша покупка 49-47. Ваші 50. А у вас мелочі нету, случайно, 47 копійок? Тоді я вам можу дати тільки 50, у мене мелких нету, извините. В Україні починають позбуватися дрібних грошей. За рішенням Нацбанку в магазинах решту заокруглюватимуть. Якщо ціна товару закінчується на 1, 2, 3 чи 4 копійки, її округлять у бік зменшення – до нуля. А сума, що закінчується від 5 до 9 копійок, заокруглюється в бік збільшення до найближчої суми, яка закінчується на 0. Ми побували в одному з продмаркетів і виявили, до нових правил Нацбанку продавці готові. Кажуть, розмін дрібних грошей, в принципі, є завжди. Втім, монети номіналом в 1-2 копійки часто доводилось шукати. Тож, у заокругленні цін на товари проблем не вбачають. Для нас, как представителей торговли, это наоборот положительно. Почему? Потому что они узаконили то, что уже действует некоторое время назад, если взять. Потому что монет номиналом 1, 2, 1 и 2 копейки, их практически уже в обиходе нету, и покупатели их даже не берут и не дают. Поэтому, наоборот, мы более законно сейчас, получается, будем обслуживать наших покупателей. Якщо на ринках вже давно спростили обіг копійок, бізнес поки що чекає подальших інструкцій. Приміром, як відобразити заокруглення у чеках або в податковій накладній. А пересічного українця більше турбує те, яких ще змін чекати у наступних походах за покупками. Просто поміняють цінники, округлять точно так же ціни і все. Единственное, что округляться они будут в большую сторону, поэтому в последнее время оптимизма нет вообще. Вместе с тем плохо, что таскаешь вечно с собой эту мелочь, то лучше, как будет закругление. Все равно они закругляют, как бы не было, то хай закругляют. Самі ж копійки з обігу не виходять. У разі наявності в покупця монет дрібних номіналів, він і надалі може ними розраховуватися. А в разі наявності таких монет у продавця, він може видати покупцеві решту цими номіналами. А от карбувати монети номіналом в 1, 2, 5 та 25 копійок Нацбанк більше не буде. Продовжуватимуть карбувати монети у 10 та 50 копійок. На цій інновації НБУ планує зекономити 90 мільйонів гривень на рік. Заокруглення дійсне лише для оплати готівкою. Іван Проводов, Олексій Правицький. Цей день. До кишені заощадливих торік уряд України запровадив заохочення для економних користувачів енергоносіїв. Заощаджена частина невикористаної субсидії на газ та електроенергію для опалення повертається громадянам. Торік на готівку від держави мали право близько 6 тисяч громадян. З 1 липня органи соцзахисту офіційно розпочали прийом заяв. Цьогоріч для того, щоб отримати монетизовані кошти на банківські рахунки, користувач має одержувати карту соціальних виплат. Заощадливим субсидіантам чиновники радять не зволікати. По-перше, звернутися або безпосередньо до підприємства,
електро- або газопостачальну, або до управління соцзахисту за місцем реєстрації, для того, аби з'ясувати, чи мають вони право на ці кошти. Якщо право є, їм потрібно до 1 вересня поточного року надати відповідну заяву, тому що кошти виплачуються лише за особистою заявою. І ще внесені зміни такі, що у цьому році ці кошти будуть виплачуватися виключно на банківські рахунки. В цьому році на виплату цієї частини з економленої субсидії вже мають право 7,5 тисяч, тобто їх кількість збільшилась на 25%. На минулому тижні до чергової частини Криворізького відділу поліції надійшла заява про зґвалтування неповнолітньої. Зі слів постраждалої, наругу вчинив невідомий їй чоловік. Обставини справи розслідують правоохоронці. 27 червня до чергової частини Криворізького відділу поліції надійшло повідомлення про те, що у центральному міському районі сталося зґвалтування. А саме, зі слів дівчини неповнолітньої, її зґвалтував невідомий їй чоловік. Наразі слідчими встановлюються усі обставини справи, перевіряється сам факт існування даного зґвалтування, проводяться усі необхідні слідчі дії та експертизи, після чого буде прийнято остаточне рішення. Псевдозамінування будівлі мерії. Дзвінок про те, що міськвиконком заміновано, поліція отримала вчора від невідомого. Перевірка вибухотехніків і кінологів із собаками не підтвердила наявність вибухових речовин. У поліції кажуть, з початку року такі ж несмішні жарти чули вже 5 разів. За даним фактом, слідчим відділом внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань, передбачені статтею 259 Кримінального кодексу України, а саме за відомо неправдиве повідомлення про замінування. На теперішній час правоохоронцями проводиться робота щодо встановлення особи, яка повідомила про неправдиве замінування. Минулого четверга в центральному міському районі трапився трагічний випадок. В районі Гданцівки біля нової дамби на річці Інгулець потонув 16-річний хлопець. Подробиці в сюжеті. 28 червня на це небезпечне для відпочинку місце прийшла компанія молодих людей. Невідомим чином 16-річний хлопець опинився у воді біля гідротехнічної споруди. Вибратися з потужної водоверті він не зумів. Не допомогли й оперативні служби. Поліція і медики лише зафіксували факт смерті. На місці події прибула слідчо-оперативна група, які вже виявили труп хлопця 16 років. Тіло було направлено для проведення судово-медичної експертизи з метою встановлення причин смерті. Наразі слідчими встановлюються усі обставини справи. А за вказаним фактом розпочати досудове розслідування передбачено статтею 115 Кримінального кодексу України з позначкою «Нещасний випадок». 28-го в праздник в 14:35 нас визивала поліція на Урицького 2А, там, де новий мост, нова дамба. Причина визову була, що утонув 16-літній мальчик. З друзями плавали, і він внезапно почав тонути. Друзі не змогли його спасти. Визивали і спасателей, водолазов визивали, поліція, скорую. Ми продежурили там 40 хвилин, но водолази не змогли достати. Ребенок уже знаходився 1,5 години під водою. Потік води тут настільки потужний, що навіть водолази-рятувальники не змогли дістатись місця, де, ймовірно, пішов під воду хлопець. Тут, як ви бачите за моєю спиною, поток води сумасшедший. Ребенок просто фізично в такому возрасті, при будь-яких його можливостях фізичних, він би не мог тут утриматися. Водолаз при поиске в течение получаса пытался приблизиться к стене того места, где ребенок, предположительно, ушел под воду. Він так приблизитися не зміг. Тіло юнака знайшли на глибині 4 метрів у 20 метрах від перекату за 25 метрів від берега. Тут, наголошують рятувальники, не те, що плавати, знаходитись небезпечно. Є в цьому місці і вказівник – купатися заборонено. Дане сооружение було построєно нашим Дніпропетровським облдержводгоспом, і воно несе відповідальність за це сооружение. Я думаю, що іменно вони повинні тут нанести відповідальні знаки, які запрещають будь-якому чоловіку, будь-якому проходящому мимо, не то, що купатися, навіть заходити на цей об'єкт. Рятувальники нагадують батькам про пильність та посилену увагу, якої влітку потребують діти. Фахівці аварійно-рятувальної служби порятунку на воді наголошують, водні об'єкти, а надто такі небезпечні, як цей, відвідувати дітям без дорослих ні в якому разі не можна. Не кажучи вже про небезпеку купання, будь-то дорослі чи діти в місцях, де купатися заборонено. Олександр Хрищенко, Костянтин Сологуб. Цей день.
Вихідні в Кривому Розі видались гарячими і не лише в погоді. За 4 минулі доби в місті сталося 15 пожеж. Найбільше – 5 загорань трапилось в Саксаганському районі. Вогонь гуляв у квартирах, гаражах, дачах, на відкритих територіях. На щастя, обійшлося без постраждалих. За період святкових вихідних на території Кривого Рогу сталося 15 пожеж, на ліквідацію яких виїжджали пожежно-рятувальні підрозділи міста. 6 з них сталося безпосередньо в день святкування річниці прийняття Конституції України. 1 липня в центральному міському районі сталася пожежа внаслідок паління господарем квартири в ліжку, попередньо в нетверезому стані. Тож громадянам варто пам'ятати, що паління в ліжку може призвести до трагічних наслідків. Десятки виїздів здійснили у вихідні медики швидкої. Там кажуть, викликів не було критично багато і на це мають пояснення. Детальніше у сюжеті. 4-денні вихідні багато хто провів не в місті, тому медики Криворізької станції швидкої медичної допомоги відзначають значне зниження кількості викликів. Погода у Кривому Розі не була надто спекотною, що теж пішло на користь усім – і метеозалежним людям, і лікарям, яким не довелося боротися з тепловими ударами чи підвищеним тиском городян. У четвер було 10 нетяжких хуліганських травм і зафіксовано 5 виїздів на пожежі. На щастя, серйозно ніхто не постраждав. Усього ж за 4 дні лікарі виїжджали на 7 дорожньо-транспортних пригод. Відносно спокійною була субота, 30 червня, а от початок нового місяця вже встиг відзначитися з не надто позитивної сторони. В 4 утра, проспект Міра, остановка «Рембиттехніка». Мужчині 29 лет, со слов, неизвестные выстрелили из травматического пистолета с огнестрельным ранением спины, госпитализирован в больницу. Медики звертають увагу на збільшення кількості ножових поранень, винуватці яких знаходились переважно у нетверезому стані. Леся Сухомлин, Вадим Діденко. Цей день. Цей день триває, не перемикайте, далі дізнаєтесь про таке. Непедагогічні методи. Помічник вихователя порушила всі норми етикету поводження з дітьми. Змусила дитину прибрати після себе те, що вона зробила. В одному з дитсадків за недопустиму поведінку з дитиною звільнили помічницю вихователя. Рок-н-рол на Інгульці. Нашому мікрорайону і школі озвучить дуже таке мероприятие. На вихідних інгульчани поринули у атмосферу рок-фестивалю. Хвилями Кресівського моря. Аннушке вже 10 років. Построїли ми вдома її. Названа в честь дідушкиної тьоші. Славнозвісна Анна знову возить екскурсантів криворізькими водними просторами. Насильство над дитиною. Саме так характеризують в міському управлінні освіти і науки випадок, що стався декілька днів тому в одному із дитсадків на житломасиві «Сонячний». Розбиралися у ситуації наші журналісти. Тиша на дворі та спокій у групах. У 190-му дитсадку – тиха година. На минулому тижні в такий же час у закладі стався інцидент. Непедагогічні методи помічниця вихователя застосувала до 5-річної дівчинки. Дитина, злякавшись іти до туалетної кімнати, там, де було вимкнене світло, справила свої природні потреби прямо в груповій кімнаті. Помічник вихователя порушила всі норми етикету поводження з дітьми і дала ганчірку, змусила дитину прибрати після себе те, що вона зробила. Випадок стався перед обідом, кажуть у дитсадку. В цей час вихователька перебувала у груповій кімнаті, тому те, що робить її помічниця, не бачила. Цей інцидент – виняток, а не правило, переконують в колективі дитячого закладу. Можливо, досить нетривалий час працює людина і не повністю ще зрозуміла, що все-таки працювати з дітьми – це повністю треба віддаватися і повністю пам'ятати про те, що несемо відповідальність за них не тільки як в фізичному плані, але й психологічному. Інакше, як насильством над дитиною, цю неприємність і не назвеш, кажуть в міському управлінні освіти і науки. Тут про інцидент дізналися зі звернення до урядового контактного центру, куди направили скаргу батьки дитини. Реакція була миттєвою.
Реакція наша була однозначною, виновних осіб необхідно притягнути до відповідальності. Оскільки саме такі неправові дії вчинила помічник вихователя цієї групи, то вона була відразу звільнена з займаної посади. А вихователь цієї групи отримала догану. На найближчій нараді з керівниками районних відділів освіти цей випадок детально проаналізують. А ще нагадають про етичні норми виховання дітей та захист від проявів будь-де, будь-якого насильства. Іван Проводов, Валерія Косигіна, «Цей день». Рок-фестиваль на житломасиві «Інгулець». У суботу інгулецький комбінат групи «Метінвест» зробив подарунок усім поціновувачам якісної живої музики. Бачив і чув учасників нового фесту наш Максим Кабір. Дощ – єдине, що могло перешкодити концерту на відкритій сцені. Але мінлива погода все ж сприяла глядачам і музикантам. 30 червня в парку «Інгулецький» ревли мотоцикли і дзищали електрогітари. Відвідувачі рок-фестивалю святкували День молоді, насолоджувалися музикою, брали участь в конкурсах і вигравали призи. І маленькі дітки танцюють, і взрослі, як я вже, мені вже, ой, і взагалі здорово все. Нашому городу і, в частності, нашому мікрорайону і полі Збожі дуже таке мероприятие, тому що, ну, чесно, людям немножко не хватает вот такого развития и в музыкальном направлении. Масштабний концерт став творчим подарунком інгулецького комбінату всім жителям міста. НГЗК не лише підтримує розвиток мікрорайону і Кривого Рогу, а й допомагає самореалізовуватися талановитим і ініціативним мешканцям. Рок-фестиваль – перший захід нової програми соціальних ініціатив «Фест Метінвест». Саме концерт розпочав низку цікавих подій, які будуть проходити в Кривому Розі за підтримки підприємств компанії «Метінвест». Мы попытались в прошлом году что-то такое необычное, которое будет отлично от того, что проводится и в городе Кривом Роге, и в целом по Украине. И нашли вот такой способ реализовать. Оно в этом году наполнилось байкерами, наполнилось дополнительными активностями для детей, где они могут и порисовать, и поиграть на инструментах музыкальных, и каким-то образом приобщиться к культуре рокеров. Это действительно замечательно. В прошлом году инициативная молодежь и Ингулецкий горно-обогатительный комбинат вышли с предложением сделать настоящий такой open-air фестиваль. С прошлого года мы сразу же задумались о том, как в этом году сделать еще массовее, еще интереснее, еще круче. Гарний настрій і гучну музику дарували криворіжцям місцеві гурти, колективи з Дніпра і Києва. Глядачі із задоволенням підспівували хедлайнерам фестивалю – столичному кавер-гурту «Rebel Rocks». Музыка нужна везде, и я всегда за рок, на самом деле, вот, потому что это достаточно душевная музыка, эмоциональная. Закінчився фестиваль масовою неоновою ілюмінацією і вибуховим паперовим шоу. Житломасив «Інгулець», географічно віддалений від центру міста, вчергове претендує на звання рок-н-рольного центру Кривого Рогу. Максим Кабір, Максим Пономарьов, «Цей день». Ловися, рибка! 7 і 8 липня в нашому місті пройдуть змагання, присвячені Міжнародному дню рибальства. Потренуватися, а заодно подовжити свято для рибалок взялися у вихідні представники міської федерації риболовного спорту. На Карачунівському водосховищі влаштували фестиваль. Що таке фідерна ловля і які секрети успішного річкового полювання мають профі, бачив Денис Пляц. На Карачунівському водосховищі міська федерація риболовного спорту відсвяткувала Міжнародний день рибальства. В рамках підготовки до відкритого чемпіонату міста та з нагоди свята учасники прихопили знаряддя і принагідно відпочили від міської метушні. Цього разу це не змагання. Чоловіки вправляються у фідерній ловлі. На цьому водойомі ми зібралися сьогодні провести з нашими членами федерації фестиваль, посвящений Дню риболова. Ежегодно у нас по доброй традиції проводяться подобні мероприятия, помимо нашого графіка соревнований, де ми всі вместе збираємося, общаємося, обмінюємося опитом рибної ловлі, а також хорошо проводимо час на свіжому повітрі. Як відомо, рибалкам не бажають удачі. Краще сказати, наприклад, ні хвоста, ні луски.
У кожного є свої секрети і забобони, але найголовніший момент – єднання з природою – лишається спільним і невід'ємним. Рибалку я полюбив дуже давно. Це якби такий душевний віддих, релакс такий. Віддихаєш від міста, від суети, від всієї. Якби висоєдняється з природою, можна так сказати. І вона тебе за це благодарить, що ти к ній відносишся хорошо, такою красотою, такою рибою. Кожен учасник передусім отримує задоволення від процесу, а змагальний ефект лише підігріває рибальський азарт. Криворізька федерація популяризує не тільки цей вид спорту, а ще й дбайливе ставлення до природи. Тож по закінченню таких фестивалів впійману здобич найчастіше випускають, а після себе ніколи не лишають сміття. Денис Пляц, Микита Бабенко, «Цей день». Хвилями Красівського моря на катері. Усім, хто вибрав такий вид міського відпочинку, відкриваються ландшафти промислового мегаполісу з незвичного ракурсу. А ще можливість зануритись у товщу водойми. Помандрував Красівськими водосховищами наш кореспондент Денис Пляц. Мандр Красівським морем. Водосховищем курсує екскурсійний катер з мелодійною назвою «Анна». Історію околиць, затоплених селищ, промислових та інших об'єктів розповідає відомий криворізький фахівець з туризму Володимир Казаков. Відкрилася можливість мандрувати не степом, не стежками пішохідними, а просто ходити по воді і слухати екскурсію про різні пам'ятки, які видно обабіч берегів водосховища. Коли питаєш, для чого це вам потрібно, вони кажуть, ну як же ж, ми живемо в нашому місті і повинні, мабуть, знати про нього більше. Судном керує досвідчений капітан Максим Макаренко. Катер, як і флот в цілому, для нього став другою домівкою. Мрія моряка – вийти з Анною на простори відкритого моря. Аннушки вже 10 років, построїли ми вдома її. Названа в честь дідушкиної тещі. Вона була во время війни в плену, і коли вже там виплачували компенсацію, дідушка купив метал, і ми построїли вдома кораблик. Завжди тут, я родився на річці. З дитинства моряк, сам служив. 6 років на морфлоті. Відвідувачі екскурсії приємно вражені, адже для себе відкрили багато незвичайних таємниць свого краю. Получила велике удовлетворення від того, що побачила і услышала, тому що подивитися на наше водохранилище, на наші рідні місця, і це взагалі моя мала родина, подивитися на неї ізнутрі, зі сторони річки, це необычно, це впечатлительно, і хотілося б, щоб як можна більше людей подивили подобну екскурсію. Поїздка триває близько півтори години. За цей час береги водної артерії Покровського і Тернівського районів кілька разів віддаляються один від одного та навпаки. Катер двічі проходить під мостом, а по обидва боки погляд тішить розмаїття цікавих об'єктів. Денис Пляц, Микита Бабенко, Іван Баранов. Цей день. Таке мальовниче завершення випуску сьогодні. Нехай відпочинок дарує приємні емоції. А тим, чия відпустка ще попереду, бажаю успішного робочого тижня. Прощаюся з вами до завтра. Залишайтеся з Руданою.